Конкурс для домогосподарок, клуб за інтересами, свято несмаку або шоу, яке втрачає рейтинги. Так кажуть про Євробачення, незадоволені результатами чи музичним наповненням. Квитки на фінали з року в рік дорожчують, а країни-господарі намагаються перевершити попередників у недешевих спецефектах та антуражі. Мовляв, яскраве дійство, про яке, як правило, забувають буквально за декілька днів після фіналу. Інтересне Євровідення було, ні. Просто неинтересно и все. От Украины, по-моему, году человек выступал. Не знаю. Какая-то девчина, так? Я не помню имя. Так, забыла имя. Извини, забыла реально. Ну, я знаю, что она заняла третье место. Да, сейчас вспомню. Диана. Забыла. Злата Огневич. А ви пам'ятаєте пісню? Gravity. А ви можете не співати якусь частину? Ой, ні. У нас голосу немає. Завдяки ейфорійній перемозі Лорін у столиці Азербайджану Баку цьогорічне Євробачення 2013 проходить у Швеції, у місті Мальмо. Іменно так я собі представляла, коли читала скандинавські сказки. От я зараз оказалась в скандинавській сказці. Господар цьогорічного шоу – Швеція. Вже вп'яте приймає європейське музичне дійство. І взагалі задає стандарти на Євробаченні. Національні відбори конкурсу тут – все народне свято. Та й успіх, на відміну від тієї ж Німеччини, не розцінюється як кар'єрна пастка. Навпаки, участь у таких шоу для шведських виконавців є мало не обов'язковим пунктом музичної кар'єри. Ця невелика скандинавська країна є третя у світі після США та Великобританії за кількістю виробництва англомовної поп- і рок-музики. Та у Швеції музиканти не наслідують американські чи британські зразки, а намагаються створити власний продукт. Бо розуміють, що лише так вони зможуть пробитися на світовому музичному ринку. Шведські ABBA, Roxette, Ace of Base, Army of Lovers одержали всесвітнє визнання. А відомі виконавці Madonna, Backstreet Boys та Lady Gaga замовляли свої хіти у Швеції. Звідси родом і К'єль Енгман, автор скляного ностальгічного мікрофону, переможного трофею Євробачення. І саме тут вирішили зробити перезавантаження конкурсу. Відродити попередню, більш душевну атмосферу шоу. Шведське Євробачення проводиться у режимі жорсткої економії. Бюджет цьогорічного конкурсу у порівнянні з бюджетом в Азербайджані мінімум у 4 рази менше – близько 20 мільйонів доларів. Саме таким чином організатори намагаються показати, що у гонитві за технічними новинками та спецефектами набагато менше уваги приділяється якості музики та таланту виконавців. Конкурс у Швеції став найдешевшим для Європейської мовної спілки з 2007 року. Режим економії через кризу завадив цьогоріч виступати на Євробаченні Польщі, Словаччині, Боснії та Герцеговині і Португалії. Для цих країн виявилося занадто дорого делегувати своїх представників. А перемогти, що означає стати господарем наступного шоу, взагалі розкіш. До вибору місця проведення конкурсу шведи підійшли з притаманною їм практичністю. Обрали з трьох міст – Стокгольм, Гетеборг та Мальме. Стокгольм і без того був перенавантажений чемпіонатом світу з хокею. Гетеборг не зміг відмовити у проведенні традиційної виставки коней. Тож Мальме судилося стати господарем Євробачення 2013. Третє за величиною місто Швеції вже приймало співаків зі всієї Європи у 92-му році. У Швеції буде найкраще шоу в історії Євробачення. Воно гарно спродюсовано, адже у них великий досвід з проведенням фестивалів. Незважаючи на те, що сцена мала, порівняно з минулим роком, атмосфера особлива. Це добре для Скандинавії, Швеція, Норвегія, Данія. Вони дуже схожі між собою, тому дуже добре, що люди з усього світу приїдуть подивитися на ці різні місця. Перший конкурс Євробачення відбувся у 1956 році. Тоді Європейська мовна спілка, більш відома як Євровіжн, подумала, що музика зможе об'єднати післявоєнну Європу. За модель змагання взяли пісенний фестиваль «Сан-Ремо» в Італії. It's not anymore because it was pure chanson at that time.
Спочатку це був лише пісенний конкурс з живим оркестром. Було природніше, коли був оркестр. Можливо, навіть більш захоплююче. Щодо інтерпретації, була можливість вкласти більше почуттів. Учасники з сімох країн представляли по дві пісні. Та вже наступного року ввели обмеження. Лише один виступ від конкурсанта. У 70-ті кількість учасників збільшилася втричі. Популярними стали яскраві костюми. Елегантні та адекватні 70-ті залишилися позаду, адже пісенний конкурс переступив у строкаті 80-ті, коли кожен просто хотів танцювати. Виступи були схожі на заняття з аеробіки. Енергетика зашкалювала, а от зі смаком були певні проблеми. Потім настали 90-ті, і люди припинили танцювати. Натомість з'явилися етнічні виступи. Це було десятиріччя балад. У новому тисячолітті конкурс відкрив двері для нових країн та культур Східної Європи. Світ повернув таку необхідну енергетику, за якою люблять Євробачення. Конкурс часто критикують як свято несмаку, але організатори переконують, шоу є дзеркалом Європи та її вподобань, які швидко змінюються. Если, например, лет 5 можно было сказать, что ну что вы там слушаете, эти песни, да это вообще другая музыка, это другая попса, которой нет на самом деле. Уровень подрос, правда подрос, и по песням, и по текстам, и по номерам. Поэтому мне кажется, что на Евровидении 2013 года, а далее везде со всеми остановками, нужно показывать вот этот вот уровень, который есть у страны, да, и не стараться выпрыгнуть из кожи вон. Вот видно сразу, когда артист на артиста давит вот эта вот страна, ты должен пойти и защитить родину груди. Украина вручила Злате очень мощную путевку, я бы так сказал. Представить страну, то есть в какой-то степени Злата на сегодняшний день является частичкой имиджа страны в глазах международной общественности. Поэтому она прекрасно отдает себе отчет, какая у нее миссия. А конкурс Евровидения, он очень серьезный и он, знаете, непредсказуемый, потому что много зависит факторов, есть много факторов, которые не зависят от артиста. Но в том числе бывают такие моменты, когда одного артиста выделяют букмекерские конторы, да, считают, что он выиграет, но в итоге он вообще не проходит финал. Це рулетка, це доля. Ми не знаємо, що буде. Та фортуна посміхається наполегливим. Наша Злата до цього фіналу йшла 3 роки. 2009-го вона стала фіналісткою національного відбору конкурсу. Наступного року знову брала участь у відборі на Євробачення з піснею «Де кукушка», був фінал і 2-е місце. Цього року теж фінал, але вже великий фінал у Мальме. Конкурсну «Гравіті» написав Каренка Валеріан, автор численних хітів Євробачення. З його піснями в різні роки на 2-у сходинку піднімалися Діма Білан та наша Ані Лорак. Музику створив Михайло Некрасов. Пісню ми робили від душі, вона дуже емоціональна. Ми не просчитували якийсь чартовий варіант. В нашому випадку Злата Огнєвич, звісно, ставка на її вокал, на її безумну енергетику, на її юність. Саме Михайло Некрасов зробив у 2004-му аранжування переможної пісні Руслани «Дикі танці». Може бути, зараз я здам найбільший секрет Руслани, але вона не підстраювалася під якісь дослідження, вона не висчитувала. Вона просто взяла і зробила це серце. Вона так чувствувала. Вона чувствувала, що іменно так вона зможе представити Україну. Вона чувствувала, що іменно ця музика органічна і іменно ця музика резонує з нею. Цього ж року українці представили на Євробаченні шоу у стилі фентезі. Ідея створення номеру належить Максиму Літвінову, нашому талановитому режисеру з України. Його талант не має меж, він виходить далеко за українські межі. Він сказав, що треба робити на сцені каску. До останнього моменту хочеться десь щось покращити, щось зробити, ще таке щось цікаве. Ну, я не знаю, на мою думку, це біда всіх творчих людей. Хочеться, а от там огірочки ще посаджу, знаєте. Скільки будеш скакати, завжди є куди ще. Вікторія Некрасова, вона знайшла великана, вона шукала його по всьому світові. Вікторія Некрасова – мій директор. І знайшла його в Америці. Взагалі великани є,
Але ми шукали саме такого, щоб він був добрий, щоб він був справжній, як от із казки його привезли. І отут перед вами сказки. Тому ми знайшли велетня Ігоря Вовковинського, він також українець, я цим дуже пишаюся. Зріст Ігоря Вовковинського – 2 метри 34 сантиметри, занесено до Книги рекордів Гіннеса. Уродженець Вінницької області Ігор – найвищий українець в Америці. Но ми свою родину ніколи не забували. Ми кожні 2 роки обов'язково їздимо, бачимо всіх своїх друзів, родственників, їздимо на Чорне море, любимо хорошо відпочити і скучаємо, дуже скучаємо. Хочу скуштувати варенички. О, вареники. Вареники теж любиш? Тоже их не любит. С чем вареники любишь? С картошкой, с салом. А с вишней? Тоже. Да, с патрипой. А вообще нету вареника, которого я бы не любил бы. Если его кто-то сделает, я его съем. Класс. А я вообще все люблю. Борщ и шубу. Ой, я так шубу люблю. О. Мама, когда делает шубу, она такой... Толстый свой селедки делает. Я обожаю селедку под шубой. Обожаю селедку под шубой. А потом я думаю, как это я так растолстел? Как это так получается? На диете все время. В готелі велетень зламав ліжко королівського розміру, а на репетиції зірвав і нейри зі злати. В каждое здание, куда я вхожу, мне надо наклоняться или в двери, или по коридорам. Всегда стулья маленькие, или стол маленький, или диван маленький, или машина маленькая. И вот я это все каждый день замечаю, а простые люди про это не думают. На сцене я очень, конечно, нервный. У меня колено прямо трясутся, потому что я не привык бути на такій великій сцені. На головній музичній сцені Європи Огнєвіч доповнювали 4 потужні бек-вокалісти, які представляють різні культури та прикрашають пісню «Гравіті» етнічним звучанням. Один із них – Клівленд Воткінс, найкращий джазовий вокал світу. How did you be so near? Yet so far away, like miles and miles and miles away, miles and miles and miles away. My name is Ann Bailey. Мене звати Ен Бейлі, живу в Лондоні, народилася в Америці. Співаю вже 35 років. Привіт, Україна, я Даша Мінієва. Я з Києва і я допомагаю співати наші чарівні златі. Мене звати Холі Петрі, я з Великої Британії, я бек-вокалістка. Їхній внесок у 3-тє місце української команди неоціненний. Максимальні 12 балів златі дали Білорусь, Азербайджан, Молдова, Вірменія та Хорватія. Я була спокійна, але був такий ажіотаж, от іменно, знаєте, коли граєш якусь азартну гру, от іменно такий ажіотаж був. Так, що, хто вирветься? Тобто, дуже класні відчуття були, дуже приємно було отримати великі бали. От стран, от сусідів. Злати, во-первых, сильнейшая пісня, во-вторых, сильнейший номер. Удивил, конечно, большой человек, который ограничил свое присутствие на сцене, только, скажем так, внес тело, поставил тело, ушел. Но в любом случае это, конечно, играет на все 300%, потому что на фоне него такого огромного Злата кажется еще более маленькой и хрупкой, чем она есть на самом деле. Это очень хороший ход. Один бал від Росії став несподіванкою. Це Росія. Це Росія. Один бал для України. Чи відчули потужну конкуренцію, чи все ж таки завадило політичне підґрунтя конкурсу? Саме неприємне, да, коли братські країни ставлять буквально лицом к лицу на один ринг і говорять, що, ребят, боритесь. А как тут бороться, когда все свои, получается? Все мы приблизительно в этой стилистике работаем. Девочка-вокалистка, девочка-вокалистка, лирическая песня. Ля-ля-ля-ля-ля. Так что это, скажем, нам, скорее, нам всем в минус. Так само на вокал та зміст пісні зробила ставку і росіянка, переможниця проекту «Голос» Діна Гаріпова. Співачка навмисно відмовилася від танцівниць та інших елементів шоу, аби звернути увагу на сильний голос та слова. Виявилося, не дарма. Діна у п'ятірці переможців. Главний замисел номера був в тому, щоб не загрузити його лишньої інформації, скажімо так, і виразити от неку надію, яка живе внутри кожного із нас, і тут якраз цей світ, от ці світящиеся шари, які знаходяться на сцені, які ми бросаємо в зал, це своєобразний от
подарок, наверное, просто к тому, чтобы призвать людей зажить в себе этот цвет. Цікаво, що у першій п'ятірці опинилися три республіки колишнього Радянського Союзу – Азербайджан, Україна та Росія. Для цих країн успішна участь в Євробаченні – питання престижу. Тому й не шкодували на шоу ані грошей, ані зусиль та часу. Несколько місяців ми працювали, і кожен день ми репетували. Це складна робота, і хочеться замін отримати таке хороше. Один з фаворитів букмекерів – Фарид Мамедов. Співає з 8 років у стилі соул та джаз. Пише музику та займається греко-римською боротьбою і бразильським бойовим мистецтвом капоера. На Євробачення виконавець приїхав з ліричною композицією «Hold Me». Це романтична балада, де я говорю «Hold Me» і там описую, тень моя описує мої чувства, те, що я переношу в цей момент. Музику до цієї балади написав Дімітріс Контополос, продюсер пісні Ані Лорак «Shady Lady», яка посіла друге місце на Євробаченні у 2008-му. Пронизливий погляд та артист з кордебалету Філіпа Кіркорова допомогли Фариду завоювати срібло. Букмейкери ж пророкували друге місце Маргарет Бергер з Норвегії. Такий собі симбіоз Мадонни, Мерлін Монро та Леді Гаги. Снігова королева сказки Андерсена показала лаконічний і стильний номер і опинилася на четвертій сходинці. Я переконана, суть Євробачення в тому, аби розважати людей. І ти не можеш виступати просто у білій майці і джинсах. Люди мають сказати «вау», коли ти виходиш на сцену. З представників сильної статі найбільший успіх супроводжував грецький колектив. Його солісти Коза Мостра та Агатонас Яковідіс разом із друзями дали свою відповідь на виклик кинути не тільки жінками, а й фінансовою кризою. Гітари, баян та труба мали гарні шанси на успіх. Енергійний Сіртакі заразив глядачів. Але вище шостого місця темпераментним грекам злетіти не вдалося. Наймолодша народна артистка Білорусі, 27-річна Альона Ланська, нещодавно випустила сольний альбом з піснями трьома мовами – російською, білоруською та англійською. А на Євробаченні заспівала про загадкову планету Солею. Но Солею может быть у каждого свое. Может быть, это просто миг, когда был счастлив человек. Может быть, это просто место, когда он был счастлив и хочет вернуться. Після чергової поразки минулого року білоруси дуже серйозно підійшли до конкурсу у Швеції. Диско, східні танці, білоруський колорит і довгі засмаглі ноги – все зійшлося у цьому номері. Та якось важкувато виступала Альона. Можливо, їй заважали 6 кілограмів бісеру на сукні? Тож мільйон євро, витрачених Білоруссю, на Євробачення приніс 16-те місце. Те, що розмір таки має значення, довела і Альона Мун. Її сукня важила понад 10 кілограм, а балада молдавською мовою «Омія» була у типовому для Євробачення стилі. А все, що відбувалося на сцені, дуже нагадувало минулорічний номер представниці Азербайджану. Да, у неї теж була проекція на платі. У нас по-другому все это происходит, и плюс я еще лечу. У нас пришла эта идея, мы должны были это как-то по-другому сделать, но в итоге мы решили это сделать все-таки на платье. Подіум, на якому стояла Альона, зненацька почав підніматися. Одночасно стала збільшуватися у розмірах і сукня, перетворюючись на екран для різноманітних світлових ефектів. Завдяки їм Альона опинилася наче в обіймах полум'я і долетіла до 11-го місця. У цікавій сукні і не менш цікавому стані виступала естонка Біргіт Егемі. Пісня має назву «Початок». Це балада про те, що найголовніше у житті – не здаватися. Початок композиції нагадує російську «What if?», чи так лише здається? Втім, 20-те місце. Грузію представив дует Софоги Ловані і Нодіко Тетішвілі. Ліричну композицію «Waterfall» написав Томас Джейсон, автор 65 пісень для національних відборів на Євробаченні. Він же й написав минулорічний переможний хіт Лорін «Euphoria». Пісня про любов, де дуже велика любов. І ми сподіваємося, що от люди і зрителі все це почувствують. На відміну від минулорічної поразки, коли Анрі Джохадзе навіть у фінал не потрапив, цього разу Грузія на 15-му місці. За Вірменію виступив талановитий вокаліст Гор Суджан, фронтмен рок-гурту Dorians. Конкурсну пісню «Lonely Planet» написав гітарист гурту Black Sabbath.
Ми дуже щасливі, що маємо честь представляти на сцені Євробачення пісню Томі Айові. Тож не хочу багато думати про фінал, адже найважливіше для нас – донести до аудиторії той меседж, який є у пісні. Не думали і опинилися на 18-му місці. Лаврами перемоги також не увінчали жодного представника країн Великої П'ятірки – засновників конкурсу. Це Німеччина, Велика Британія, Іспанія, Італія та Франція. Німкиня Наталі Хорлер і гурт «Каскада» виступали з піснею «Glorious». Колектив існує вже 9 років, записав 6 альбомів у стилі «Євроденс». Дискотека від Німеччини на 21-му місці. На гальорці опинилася і Велика Британія, яка другий рік поспіль відрядила на Євробачення важку артилерію. Бонні Тайлер, рок-зірка світового рівня та масштабу, показала у свої 62, як треба співати. Британку оцінили лише 6 європейських країн. Іспанський гурт «Сон Морфея» зазвичай грає у жанрі кельтського поп-року. Проте на конкурсі колектив представив романтичну композицію і опинився на передостанньому, 25-му місці. Більш елегантну відповідь дали італійці в особі Марка Менгоні. Марк вже двічі перемагав у Сан-Ремо – фестивалі з традиціями, і в якому найважливіше – мелодія, слова та виконання. Але це не Сан-Ремо, це Євробачення і Мальми. І тут лише 7-ма сходинка. Французька співачка Амандін Буржуа з піснею «Пекло і я» та доволі незвичним виконанням опинилася на 23-му місці. Господарів цьогорічного Євробачення представив Робін Стєрнберг з поп-баладою «Ю». Сильний високий голос співака у білому та ефектний дим допомогли посісти 14-те місце. Провальний виступ 4 балканських країн – Словенії, Хорватії, Чорногорії та Сербії – став сенсацією ще у першому півфіналі. Традиційне сусідське голосування не допомогло. Американка Ханна Манчіні співала за Словенію власну пісню у стилі електронної музики з додаванням дабстепу і нагадувала принцесу з діснеївського мультика. Пісня відкрита про кохання, про стрімкий розвиток стосунків, про те, як люди закохуються. Усі шанси увійти в десятку лідерів були у хорватів. Шестеро хористів у справжньому лицарському вбранні виконали ліричну пісню. Взагалі співати разом дуже важко, але ми професіонали. Ми співаємо акапельно або амофонічно. В основному співаємо про кохання, довкілля, місця, де ми народилися та виросли. And it's a marker of identity in Dalmatia, the region. До фіналу не потрапили, та публіку здивували. Як і представники Чорногорії, дует реперів Хусі та Ніна Жижич. Їхня конкурсна пісня «Ігранка» у стилі дабстеп, адаптована під смаки Євробачення, сміливо може стати хітом європейських танцмайданчиків. Если кто не понимает крутизну песни из Монтенегро, я не знаю, ребята, переслушайте. Это такая... Переключите. Не, не переключайте. Вы пытаетесь прорваться сквозь ваше непонимание и послушать это еще раз, потому что они, я не знаю, стебаются они или по-честному это делают. Так работали в 90-е, но сейчас мода на 90-е возвращается, плюс они добавили дабстепчика. Получилось очень-очень модно. Молодцы. Ще задовго до фіналу букмекери пророкували перемогу данській співачці Емілі де Форест. Сенсації не сталося, прогнози справдилися. Я намагаюся не думати про те, що я фаворитка цьогоріч. Я просто задоволена тим, що вгадала з піснею. Звісно, датчанка. Вот сейчас я на нее посмотрела поближе и поняла, что да, я понимаю, почему все так тащатся, грубо говоря. Это сильный номер, это хорошая песня, это очень, как это называется, пассионарное выступление. Ей действительно, она рождена для сцены, эта девочка. Батько дівчини швед, і сама вона виросла у Стокгольмі. З дитинства мріяла співати. У школі займалася акторською майстерністю, виступала у мюзиклах. Студентка вокального інституту у Копенгагені записала 2 альбоми з переспівками класичних рок, фольк та блюзових пісень. На Євробаченні Емілі де Форест представила романтичну баладу «Only Teardrops». Дуже важливо, як подати пісню. І багато хто розуміє, про що мова, пережили це, мають такий досвід, плюс приємна мелодія з флейтами та барабанами.
Босоногу русаленьку у легкій сукні вже встигло охрестити данською Шакірою. Здається, Емілі розгадала секрет багатьох перемог на Євробаченні. Діма Білан та Лорін теж виступали в Осоніж. Емілі набрала 281 бал і принесла Данії третю перемогу на Євробаченні. Зі Швеції криштальний кубок Євробачення відправився у сусідню Данію. Через 13 років історія повторилася.